Я думаю, що ми зараз зіграємо. Щось працює в нас чи ні? Ми робимо! Давайте так. Є одна пісня з нового альбому, на яку ми зовсім не сподівалися, що буде така реакція. І ми, чесно кажучи, хотіли знімати відео на неї, але побоялися, подумала, що вона вам не сподобається. Але вона вам так сподобалася, що аж на мене. Я думаю, що вона прокачає зараз, навіть якщо не буде зовсім сильно. Ми такі, як є! Зраджує місто, наповнююся, бо